You can hear me, and now you can see me. And what does it mean? Yay! That means that we're going to complete another NMT English test. And today we are doing 2025, the first session. Якщо ви вже все знаєте, ви можете проклацати весь НМТ тест, тестовий НМТ тест, який я зараз буду теж проходити, і за 20 хвилин навіть. Але це не означає, що у мене так вийде зараз зробити разом з поясненнями. І саме тому я знову підготувала для вас ось такий документ. Тут у нас знову 2 сторіночки з усіма важливими словами з цього тесту, які вам знадобляться в наступних тестах також. І всі, хто хочуть краще підготуватися до НМТ, запрошую на свої індивідуальні заняття, там, де ми будемо більше розмовляти про всю граматику і всі лексичні теми, також з актуальним довідником, актуальним списком і неправильних дієслів на цей рік, і всіма іншими приколами. Нагадую, в чорновику десь ви можете відмітити, що оцей ми вже використали, він не може дублюватися. Це трішки вам полегшить. Значить, перше оголошення в нас коротеньке. Що ми тут бачимо? Ми бачимо картинку, усміхнена дівчина за столом, study abroad, навчайся за кордоном, register now, зареєструйся зараз. Join our free webinar on global education opportunities for grade 10th to 12th, the 20th of December, 4 p.m. От, для таких то класів, 10 по 12 клас, і що це безкоштовний вебінар. Вебінар – це що? Це, по суті, онлайн-лекція. Начітка, там, де йде матеріалу, і ми просто навчаємося на цьому вебінарі, або просто слухаємо. Тож, recreation event. Recreation – це дозвілля, тобто create – це те, що ми створюємо, recreate – відтворюємо. Тобто той час, який нам треба на відтворення, на відпочинок. Інші в нас синоніми – це spare time, free time, leisure time. Або recreation. Так, event – це захід. Тобто захід, на якому можна повідпочивати. Да? An industrial exhibition – це в нас виставка промислова. A social networking. Social networking site, probably. Тобто в нас це соцмережа. Соцмережа. Тут у нас не сказано, що це соцмережа, це вебінар. Тобто просто буде за QR-кодом можна зареєструватися і перейти потім просто там в Zoom умовно якийсь. An on-campus event, тобто захід у кампусі, там, де ми можемо по корпусу походити і повивчати, що там, як день відкритих дверей, по суті. A charity campaign. Campaign – це в нас компанія, але в українській мові компанія тільки одне слово, в англійській у нас є company і campaign. Company – це саме група людей, які працюють в одній компанії, тобто в підприємстві, по-іншому підприємство. А campaign – це може бути передвиборча кампанія, якась компанія по захисту когось, там благодійна компанія. От у нас charity. Charity – дуже корисне слово і дуже актуальне. У нас благодійність. Charity. Employment opportunities. По минулим відео ви, напевно, вже мали вивчити, що employ – це в нас наймати на роботу. Employment – ment – це один з суфіксів, який утворює іменник. І тому opportunity – це в нас можливість, яка нам надається. Багато моїх студентів не розуміють різницю між opportunity і possibility, тому що і те можна перекласти як можливість українською. Але, як я вже зазначила, opportunity – це та можливість, яка нам надається, те, що ми можемо зробити. А possibility – це вже не про наші можливості, а те, що можливо, те, що від нас не залежить, може стати. Наприклад, it will probably rain tomorrow. Це в нас possibility. It is possible that it will rain tomorrow. Може піде дощ, може ні, є така можливість, є така ймовірність, вірогідність. От, а opportunity – I hope I will have opportunity to enter the university of my dreams. Так, далі. An environmental project. Environment – це в нас навколишнє середовище.
AL – це в нас теж суфікс, який утворює прикметник в даному випадку. Project – проєкт, та проєкт по навколишньому середовищі. An online conference. Оцей якраз варіант нам і підходить, тому що це онлайн-конференція. Online conference. Okay. The second one. We are hiring. Hire – це те саме, що employ. Да? Найняти на роботу. У нас з найманням на роботу був тільки один варіант, тому одразу ми бачимо, що це F, але пробігаємося очима, щоб запевнити себе, що точно інші не підходять. Так, у нас також тут пишуть про університет, тому ми могли б переплутати. Exeter – це в нас у Великобританії місто. So, we're currently hiring. Currently – дуже корисне слово наразі, станом на зараз, тепер. Тобто замість now ви можете більш продвинуто говорити currently. I'm currently studying. Так, we're currently hiring software engineer in test, UI developer, solutions architect. От. Тобто це 3 посади, ми розуміємо, та це сучасні посади у сфері IT, і що вони шукають таких-то людей. І вони наймають на роботу. Тому employment opportunity, інше нічого нам і не підходить. Далі, open day, join us. Як я сказала, відкриті двері, і от ми бачимо, що тут faculty of engineering, факультет інженерії, типу інженерний факультет. Навіть не знаючи англійською, ми переклали з вами цю фразу точно, faculty of engineering. Та? Дуже схоже, тому що такі прикольні люди там, цікаві, все яскраве. Добре, і тому ми розуміємо on an on-campus event. Це у нас D. Так. 4. See a festival of fun. Festival of fun. Фестиваль веселощів. Одне з базових слів – це в нас fun, і не плутаємо його з funny. Fun – це веселий. Ми можемо говорити і про людину, і про щось. Наприклад, якщо фільм нам... Якщо після перегляду фільму ми такі веселі, нам дуже радісно, нас він we are thrilled, ми в захваті, що ми його подивилися, та? Ми можемо сказати, що the film was fun, та? Що фільм був дуже класний, дуже весело нам було його дивитися. Але якщо це фільм був саме комедія, і там було дуже багато жартів, ми скажемо it was funny. Тобто funny – це обов'язково щось смішне, кумедне, дотепне. Тобто може бути смішна людина або щось, що саме по собі смішне, а може бути, що навмисно розказував хтось там жарти тощо. Fun і funny не плутайте. Fun і funny. Fun – веселий, funny – смішний. Саме funny – смішний. Так, значить, що у нас тут? Free activities for Sheffield children and young people. Free activities – безкоштовні активності, та? Тобто action – це в нас дія, activity – як діяльність можна перекладати, можна як активність перекладати дослівно собі. І festival – so, a recreation event. Все максимально просто. Далі, campus life. Знову у нас фігурує слово campus. І UK's biggest freshers chat groups. Freshman, до речі, англійською це в нас першокурсник. Тобто всі, хто тільки-тільки вступив, там, абітурієнти, які подали документи і знають, що вже прийшли, вони можуть долучитися до такого-то чату і на такому-то сайті з усіма спілкуватися. Значить, що? Ми розуміємо, що це social networking. І далі ми продовжуємо. В нас тут блок, в нас тут довжелезний текст, як завжди, я їх ненавиджу. Тому я з вами. І з 6 по 10. І починаємо. Let's start with 6-7. So, the history of email. Наголошую, що тут ми читаємо тільки по одному абзацу, не більше. Вони нас можуть заплутати. І вони, ось, давайте подивимось. Тут вони вказали, що what is mentioned in paragraph 1. Тобто, що зазначено в першому абзаці. Але
вони не в кожному питанні будуть казати, що це саме в такому-то абзаці, але вони все рівно будуть мати це на увазі. Тому читаємо рівно по абзацу, рідко коли треба там 2 абзаци читати. Так, тому читаємо один, собі перекладаємо і дивимось питання. So, the history of email. Are you male or female? Write down in the comments. Are you a male or female? I am email. An email. You're not a male. You're not a female. You are email. I am email. With billions of people all over the world sending emails every day, both at work and personally, we tend to take for granted this method of communication and consider email as an inherent part of our modern digital lives. In reality, however, email is a relatively recent luxury. І дивимося питання. What is mentioned? Email is the most widespread means of written communication. Means – це в нас засоби комунікації, письмової комунікації. Тобто mean – взагалі дуже багатозначне слово. Ми знаємо mean. What does it mean? Що це означає? Так? Meaning of the word. Значення слова, наприклад. Далі, mean – це не тільки означати, мати на увазі, а також mean може бути мати намір щось зробити. Також mean у нас може бути прикметник, який означає, що зла людина якась. Oh, don't be so mean. І також means у нас як засоби письмової комунікації. Так, значить, це нам не говорилося в першому абзаці. Email is a preferable means in business communication. Не було про бізнес взагалі нічого пов'язаного з роботою, там ніяк не перефразовано навіть не було. Просто в цілому за світ говорили і за те, що у нас це не так давно з'явилося, так? Email has advantages over other types of messaging. Має переваги над іншими типами листування? Ні. Email is a comparatively new way of sharing information. Це нам підходить, тому що це те саме, що написано ось тут. In reality, however, email is a relatively recent luxury. Relatively – відносно. To relate to – мати відношення до чогось. Так? І звідси в нас слово relative. Relative – це родич. Тобто це людина, яка має до нас якесь відношення. Тому що родичами ми називаємо не тільки кровних людей. Та? Це може бути, наприклад, дружина нашого дядька, нам по крові ніхто, але вона наша родичка, вона все рівно наша рідна людина. Або там чоловік і дружина, вони зовсім по крові не брати і сестри, але все рівно вони родичі, як тільки стали чоловіком та дружиною. Тому вони мають відношення одне до одного. Relatively. І ще це слово relatively дуже багато разів було моїм цікаво. Чому саме вона захотіла арабською перекласти? Зараз. Що за... Секунду. Відносно порівняно, досить доволі умовно. Так. Тобто відносно. Це було моїм словом-паразитом, коли мене запитували how are you doing? І я відповідала relatively fine, щоб доволі стримано було, що відносно добре. Бо ми, українці, не можемо сказати, що в нас все чудово, все рівно є проблеми, про які не говорять. Тож, relatively recent luxury. Recent, теж треба обов'язково знати це слово. Recent – нещодавний. Recently – нещодавно. ly додаємо. І замість recently можна сказати lately, останнім часом, як нібито, так. Recently ми знаємо також через present perfect, через теперішній доконаний час, тому що це один із ключових маркерів, частіше за все. У нас буде recently. Бачимо recently, це значить present perfect. Нещодавно. Luxury, ми знаємо, скоріш за все ви чули таке слово, як лухарі, або може щось інше. Це luxury, це розкіш. Відносно нещодавна розкіш. Відповісти.
We have Ray Tomlinson to thank for initiating the incredible new era of communication that we now enjoy. He sent the first email in 1971. Tomlinson was born in New York, USA in 1941. He started his impressive work in Korea as a computer engineer. No one asked him to invent email. It was something that Tomlinson was working on as a personal side project. Так, зрозуміли. Наприклад, side dish – це додаткова як страва, яка поза основною. Тобто ось нам принесли основне і додатково ще мариновані огірки, от pickles. Та? Це буде наша side dish. От side project – це означає, що це не на основній його роботі було, а це як його власний сторонній проєкт був. Так. І що в такому-то році він відправив перший імейл. От, проаналізували. What does the author say about Ray Tomlinson? Так, до речі, пишеться аутхор, я б навіть сказала, як тхір. От, але читається author. Чому так? Тому що A, U разом завжди будуть читатися як O. Наприклад, autumn. Та? Audio, теж це не аудіо, це audio. Далі, TH у нас частіше за все це th або the, або буває, що Т. Наприклад, в іменах Томас, а будемо писати Тхомас, а читати Томас. І тому у нас author, а R ми часто відпускаємо погуляти в кінці слова. Все. Ми його не тримаємо вдома. Це вільна і незалежна літера. So, what does the author say about Ray Tomlinson? Ми познайомилися з цією людиною, яка вперше відправила імейл. So, he's credited with the invention of the computer. Ні, він комп'ютер не винаходив. Він уже працював комп'ютерним інженером. Як він міг навчатися на комп'ютерного інженера, якщо він перше його винайшов? So, he started his engineering career in New York. Він народився в Нью-Йорку, було зазначено. He had engineering achievements apart from his job. Так, оце якраз, що в нього є досягнення поза його роботою. He was inspired to invent email by his colleagues. Його надихнули його співробітники. Ні, такого взагалі не було, значить, C. Наступне. Так, email began as an experiment to see if two computers could exchange a message. The concept of sending another person a message through a computer was not invented by Tomlinson because computer scientists had been exchanging messages on machines for years. Yet, these previous forms of electronic communication only allowed people to send messages to other users of the same computer or to numbered mailboxes where the messages had to be printed out. Зрозуміли, що він не винаходив обмінюватися повідомленнями на комп'ютерах, на двох комп'ютерах. Та? Тобто раніше науковці комп'ютерні також обмінювалися, але вони відправляли до інших користувачів на тому самому комп'ютері або до певних скриньок поштових, да? Поштових скриньок, mailboxes. І що мали бути надруковані, таким чином, що мали бути надруковані ці повідомлення. Дивимося. Before Ray Tomlinson invention, it was impossible to leave a message on a computer. Було таке, можливо, сказали, що, наприклад, на одному комп'ютері різним користувачам, та? Use – користуватись, використовувати, user – користувач. To send information to a certain mailbox – відправляти інформацію на певну скриньку. Далі в нас to exchange information through several computers – обмінюватися інформацією між кількома комп'ютерами. To share messages on an electronic machine.
у нас тут буде «сі», тому що не можна було обмінюватися між кількома. Можна було або обмінюватися на одному комп'ютеру, або до певного тільки відправляти, до певної поштової скриньки. А між кількома не можна було. От, D і A – це один і той самий варіант, просто electronic machine, computer. Computer is an electronic machine, це одне і те саме. Так. До певної поштової скриньки можна було, а от між декількома не можна. Далі, 9. Вони хворі чи що? Типу, в університеті за таке мене просто тут все почоркали в мою курсову і просто заставили переписувати. Що це таке? Що це за такий абзац? Добре. Tomlinson wanted to send messages to people, not mailboxes, so he decided to modify and combine the programs that were already out there. Speaking to The Verge, in 2012, Tomlinson said, "There was no really good way to leave messages for people. The telephone worked up to a point, but someone had to be there to receive the call. And if it wasn't the person you wanted to get, it was an administrative assistant or an answering service. That was the sort of mechanism you had to go through to leave a message, so everyone obsessed with the idea that you could leave messages on the computer. Email was initially seen as a speedy way for programmers and researchers to keep in touch, particularly targeted at those who can't be relied on to answer their phones. Tomlinson was frequently asked what the first message was, and to many people's disappointment, he said, "The test messages were entirely forgettable, and I have, therefore, forgotten them." Єй! Ми прочитали це. Не могли розбити чи що? Так, значить, що в нас? У нас тут є помилка. В цьому реченні даю вам 5 секунд, щоб знайти її. Тож, помилка в нас тут. So everyone obsessed with the idea. Тут у нас ми бачимо складне речення, і це частина складного речення, що в нас тут розділена, оце у нас that was the sort of mechanism. Потім you had to go through to leave a message. Потім третя частина so everyone obsessed with the idea. І четверта that you could leave message on the computer. В третій цій частині не вистачає нам дієслова. Was obsessed. Звичайно ж. Тож кожен був помішаний на ідеї, що відправляти повідомлення через комп'ютер, на комп'ютері. От, звичайно, є випадки, коли в нас не потрібен was, were, so correct me if I'm wrong, але тут має тоді бути далі дієслово, а тут його немає, тут у нас далі підрядне речення йде знову. Ось, тобто так відбувається, коли автор, котрий пише есе, чи то твір, чи то текст, пише, маючи на думці щось одне, а потім змінює думку під час написання. Тож, що в нас? Його часто запитували, що було за перше повідомлення, а він каже, що настільки незапам'ятовувальне там це було, це просто був тест, він не придав цьому значення великого. І тому, therefore, це більш вишуканий спосіб сказати that's why, therefore. І тому він його і забув, і не запам'ятовував. От. Так. What did Ray Tomlinson want to do to create a wireless network? To develop digital interaction, to improve an answering service, to update mailbox regulations. Створити бездротову мережу
Ні, про це не йшлося. To develop digital interaction. Про це йшлося весь цей, ви зрозуміли, абзац. Значить, він хотів якраз таки розвинути цифрову взаємодію. Interaction. Action – це дія, по суті. Inter – це значить всередині або між чимось. Interaction – взаємодія. Він не хотів покращити те, як люди відповідають, він саме про відправляння, відсилання це все. І не те, як регулюються поштові скриньки, звичайно. So, in 1972, Ray Tomlinson sent the first email using the @ to indicate the location of the recipient. Tomlinson understood that he needed to use a symbol that would not appear in anyone's name. The logical choice of Tomlinson was the only preposition on the keyboard, @ both because it was unlikely to appear in anyone's name and it turned an email address into a phrase user at host. Так, тобто цей знак ми будемо читати в англійській як at. At так само, як прийменник, який ми використовуємо для того, що щось десь розміщено. Ми можемо використовувати at в плані часу і в плані місця. Про локацію ми говоримо про щось, що має назву, наприклад, at the supermarket, at the bank, at school, at home. І також про конкретні адреси. А також at у нас зустрічається у фразах, що у лікаря, у перукаря, at the hairdressers, at doctors, at my sisters, у сестри, тобто не обов'язково додавати at my sister's house. Також буде at the bus stop, на автобусній зупинці, at the table, за столом. Я зараз сиджу за столом. Currently, I'm sitting at the table. Так, і, до речі, як цей значок називається в українській мові? Напишіть ваші варіанти, і я скажу, що це равлик. Так, саме равлик. І, до речі, равлик не тільки в українській мові, може бути в німецькій називатися теж як равлик і в деяких інших. І дуже схоже на раковину равлика, тобто треба домалювати просто голову там і все, і буде реально равлик. А по суті це at. Ми як нібито A починаємо писати at, але замість того, щоб написати T, ми просто обвели і показали, от саме тут воно знаходиться. Тому at. Так, значить, what is stated in the passage? The term email has been in use since 1972. Він відправив перший імейл, але не придумав назву імейл. The at symbol was adopted. Тобто він був присутній на клавіатурі, цей символ, але він був видозмінений, адаптований в такому-то році. B нам підходить. Tomlinson added the at sign to keyboard. Ні, він вже був на клавіатурі присутній. Tomlinson created the term email. І він, ні. A і D знову вони як повторюються, значить ми їх відкидаємо. Можете такою системою ще іноді керуватися. Так, значить B. Так, і наступний блок у нас з 11 по 16. Це зазвичай коротенькі тексти, які пов'язані однією темою. Тут у нас ми будемо читати, яка загальна тема? The most famous towers of the world. Так, найвідоміші, найпопулярніші, найвизначніші вежі у світі. І у нас навіть є картинки, тому завжди, коли є картинки, це добре, тому що ми можемо якусь додаткову інформацію з цього взяти. Так, мінарет. Що таке мінарет? Наприклад, я не знаю, що таке мінарет. Дивимось. Мінарет – це мінарет. Одразу стало все зрозуміло. Ще й джем, як варення. Так, Minaret of Jam, Afghanistan.
The Minaret of Jam is a fascinating structure which continues to puzzle academics. The Minaret of Jam is a fascinating structure which continues to puzzle academics around the world. Is it a minaret? Or a monument symbolizing the success of war? The minaret stands 65 meters tall in Afghanistan, in isolation apart from the ruins of a mosque constructed in the 12th century. The mosque got destroyed in a terrible flood. However, the minaret was not affected. Even more surprisingly, it wasn't destroyed during the Mongol invasion and recent military conflicts, and today it stands still even after all the events that took place in the area. Okay, this tower was used as a standing point for sea voyages. Voyages. Та? Voyage – це в нас морська довга подорож кудись. Тобто саме кораблем, човном навряд чи саме кораблем. Або круїзним лайнером. Cruise ship. У нас буде круїзний лайнер. Тож, була використана як початкова точка, відправна точка для мореплавців. Was badly damaged by a bolt of lightning. Lightning. Напевно, ви знаєте. I was lightning before the thunder. Thunder. Lightning – блискавка. Thunder – грім. Bolt of lightning – це значить саме оцей стовп блискавки, тобто одиниця блискавки. Була дуже дофіга просто знищена, просто зруйнована. Was bloody damaged by a bolt of lightning. Has survived a natural disaster and wars. Пережила природні стихійні лиха та і війни. До речі, тут якраз так, як говорилося. Was lowered for safety reasons. Lowered. Була понижена, тобто знизили, типу, те, як вона стояла, більше в землю закопали чи що. Чи просто зрізали верхівку, не знаю, що мається на увазі. З причин безпеки. Held the world record for about 3 decades. Decade – це в нас десятиліття, тобто тримала, held. Hold my hand. Тримай мою руку. Так? Hold me tight. Тримай мене міцно. Одною рукою. Так сильно і ніжно. So, held a world record. Тримала світовий рекорд десь 3 століття, казали, десятиліття. Так, 3 десятиліття. For about – це в нас приблизно. Можна казати приблизно через ish, через слово approximately і також через слово about. Тому about – це не тільки про. Changes its size due to the weather conditions. Змінює свій розмір через погодні умови. Was used for military purposes in the Second World War. Використовувалося для воєнних цілей в Другій світовій війні. Ми можемо читати in World War II або in the Second World War. So, doesn't admit visitors in rough weather. Не визнає відвідувачів в важких погодних умовах. Rough ми можемо сказати про поверхню якусь, що щось може бути м'якеньке, soft, а щось може бути rough, жорсткий. Мінарет. Мінарет, ми зрозуміли, що це просто якийсь підвид вежі, та? Ми оце зрозуміли. Що це така чудова структура, споруда, і задавалися питаннями, спантеличувала вона академіків по всьому світу. Що ж це таке? Чи це оця вежа, чи це символ успіху в війні, чи що ще. Вона 65 метрів в Афганістані, і вона в ізоляції від маск. Маск – це в нас мечеть. Що таке мечеть? Це мусульманське цульманство. Тобто там, де в нас на куполі буде не хрест, а півмісяць. От, це в нас маск.
Не плутаємо з Ілон Маск, або плутаємо, все, запам'ятовуємо через слово Маск. Ілон Маск. Ілон Маск, там у нас Ю в закритому складі дає короткий звук а тут у нас Маск. Маск. Між А та О у нас такий теж короткий звук, дуже схожий на просто А, але між О та А. Так, вона була збудована в 12 столітті, мечеть була зруйнована від паводку. Flood – це паводок, повінь. Flood. Зверніть увагу, що ми звикли, що подвійна О – це в нас У дає звук, room, наприклад. Але blood, flood, door у нас існують. Тому завжди, коли бачите, наприклад, CH поряд, не факт, що це буде читатися як Ч. Може воно читатися як К, наприклад. Значить, мечеті не стало, вежа стоїть. Окей. However, the minaret was not affected. Ніяк на це не повпливало. Да? Оце погодні якісь умови. Even more surprisingly, навіть більш дивовижно. Surprise. Да? It wasn't destroyed during the Mongol invasion. Invasion – це вторгнення. Навалла. Да? Навіть після монгольської навали не була зруйнована. І навіть нещодавні військові конфлікти. І все, що вона стоїть. Тобто вона пережила і погодні умови, і війни. CN Tower, Canada. Гарна така от, прям outstanding. Та? Outstanding. Stand. Стояти outstanding – це те, що виступає серед усього. Тобто воно якось вирізняється. Ця вежа. So one of Canada's most popular and most visited structures, the CN Tower in Toronto's downtown, stands among many skyscrapers, showcasing extraordinary beauty and brilliance. This concrete observation and communications tower was built on the former railway lands. Built in 1973, the 553-meter-high tower boasted of being the world's tallest freestanding structure for 32 long years before the top spot was captured by Burj Khalifa. Interestingly, the tower survived an average of 75 lightning strikes per year. Так, хоч тут і сказано, що вежа виживає після в середньому 75 ударів блискавкою, але тут у нас артикль типу, що пережила одну блискавку і що вона зазнала дуже великої руйнації, не зазнала вона. Вона переживає спокійно і стоїть собі далі. А от ключове в нас, що вона freestanding structure for 32 long years. І вона being the world tallest, тобто вона найвища у світі 32 роки, значить about 3 decades held the world record. І нам підходить. Galata Tower, Turkey. О, я бачила цю вежу, вона така гарна насправді. Там в цілому все гарно. So one of Istanbul's fascinating structures in the Galata Tower, standing tall at about 220 meters. Зверніть увагу, британською метр буде метре, писатися як нібито на французький манер, в той час як американською буде писатися метр, а читається воно однаково, і то міта, і то міта. От, міта. І множина meters. Meters. It features a conical-shaped top, making it look extremely attractive. There is an amazing restaurant as well as a cafe at the top from where one can enjoy the Bosphorus Strait breathtaking views. The tower is closed if the wind speed reaches 40 km per hour or the temperature drops below -20 degrees Celsius, as well as whenever there is lightning. Built way back in 1348, the structure still stands strong and attracts lots of tourists every year. Okay. So this tower, у нас хоч знову згадали за блискавку, згадали за що тут ще в нас. Що вона дуже гарна, дуже приваблива, всі вони великі, гарні і все таке, тому що це визначні вежі.
Так, що в нас перехоплюють подих краєвиди, там відкриваються, звичайно, що. Але головне, що вона не приймає відвідувачів в важких погодних умовах. От. Doesn't admit visitors in rough weather. Можна було додати ще conditions. So, the two towers of Bologna, Italy. Bologna. Okay. So, there was a time when Bologna's skyline featured as much as 180 tall towers, but over time, the number has declined, and there are only 20 towers still standing today. Out of these 20 towers, the Asinelli and Garisenda towers, both leaning, are the most famous. It's easy to see them thanks to their height, that is 97 meters for the Asinelli and 47 meters for the Garisenda. However, originally the height of the Garisenda was about 60 meters until it was reduced in the 15th century to avoid the danger of its collapse. До речі, decline – це відхиляти, не приймати. What do you mean my card's been declined? Try it again. Yeah? Може, пам'ятаєте цей мем? Точніше, це просто уривок із пісні. Значить, вони такі високі, кажуть. Їх так легко побачити, бо вони такі високі, але що першочергова висота була 60, а після того її було зменшено, reduce, зменшувати в 14 столітті, щоб попередити, щоб уникнути avoid це уникати, да? Загрозу, що воно обрушиться, да? Collapse, занепад, розруха. Тому у нас тут був такий варіант. Was lowered for safety reasons. D. Так, Belém Tower, Portugal. Може Білем, може Белем. Хто на? До речі, дивіться, що я побачила тут. Lord, have mercy. We need to stay focused. Okay. Belém Tower, Portugal. Built on the northern bank of the Tagus River in Lisbon, in the early years of the 16th century, the Belém Tower acted as a defense structure to protect the Portuguese capital. Due to an earthquake that took place in 1755, the location of the Belém Tower shifted. А тут навпаки піднялася локація, на якій стоїть ця вежа, та? Several Portuguese, тобто той ми ж вже її вибрали. Several Portuguese explorers would begin their journeys of discovering new routes and lands from this tower. Also called the Tower of Saint Vincent, this fortified tower a UNESCO World Heritage Site. I see. Слово fortress – це в нас фортеця. Схоже на українське слово, чи не так? Фортеця. Fortified – це значить укріплена вежа. Тобто її укріпили, значить, що теж захистили, щоб вона не розрушилася і все таке. Але тут немає непропогодні явища, там нічого такого, що щось їй погано зробило. Але тут є дуже цікаве речення. Several Portuguese explorers would begin their journeys in discovering new routes and lands from this tower. Вони починали свої подорожі і відкриття нових маршрутів з цієї вежі. І ми бачимо там берег, ми бачимо сам
kind of a bank, да, northern bank. Тут у нас підсказали навіть, що це на березі. Навіть якщо ми нічого не можемо зрозуміти по картинці, розуміємо тоді по тексту. Не можемо по тексту, розуміємо по картинці. Значить, берег, все, і відправлялися. Але ви спитаєте мене, що тут забуло слово would? Чому б вони не писали began просто, та другу форму дієслова? Тому що would може мати значення як used to, тобто типова, регулярна минула дія, минула звичка якась типова дія для минулого. А would у нас це дуже підступне слово, тому що ми його вчимо, коли вивчаємо модальні дієслова спочатку, і ми дізнаємося, що воно означає би, там, I would go there, я б туди пішла. Але потім дізнаємося, що також є, окрім умовних речень, котрі там з if, та if something, then something. І у нас є там в другому і в третьому типі would з'являється. I would do something or I would have done something. Що я б зробила щось зараз чи в майбутньому, чи я б щось зробила в минулому. А також ми дізнаємося, що у нас є такі конструкції, як if only I wish, що мені хотілося б, і тому там would з'являється, коли ми хочемо сказати, що от би ти, наприклад, навчився закривати за собою двері, а то ти постійно забуваєш їх закривати. От, I wish you would close that goddamn door. Would. От, would ми підкреслюємо наше невдоволення людиною, що вона постійно робить одну і ту ж звичку. Ось. І тому запам'ятайте, будь ласка, якщо ви не бачите if, якщо ви не бачите, що це умовне речення, не бачите I wish if only, то would у нас буде означати минулий час, минулу типову дію, як тут у нас. Тому was used використовувалося як відправна точка. Eiffel Tower, France. Okay. The Eiffel Tower is one of the world's most visited landmarks. It was built to show France's industrial strength during the 1889 World's Fair, and the original plan was to pull it down after 20 years. That was until Eiffel cleverly incorporated a radio antenna and wireless telegraph transmitter into the tower's design. Later on, the tower was almost destroyed during the Second World War. The heat of the sun causes the iron of the tower to expand, making it grow a few centimeters during the summer month. A total of around 200 million people have visited the tower since its construction. Ключове в нас що? Історію ми Ейфелевої вежі ви, напевно, знаєте або чули, або якщо не знаєте... Fair – це в нас ярмарок. Може бути ще fun fair. Фан додаємо як веселощі, ярмарок веселощів. І що збиралися оце для виставки зробити цю вежу, що вона покрасувалася і далі її б знесли через 20 років. Але на неї і радіоантенну, і передавач телеграфний, і її почали використовувати, і вона майже була зруйнована під час Другої світової. І тут далі ми бачимо, що heat – це тепло, жар. Тепло від сонця спричиняє because, тому що cause – це причина. Тобто because дослівно це бути причиною. Cause – причина і to cause – спричиняти. Тобто, що тепло сонця спричиняє те, що залізо, метал цієї вежі expand, згадуємо domain expansion, що воно розширяється і росте. Тобто, навіть якщо ви забули слово expand, making it grow, тобто нам завжди дають другий шанс і пояснюють ще раз ключові моменти. Тому одразу, якщо ви бачите, що а що вони так декілька разів щось перефразували, то, скоріш за все, от саме тут у нас буде питання. Тобто ви могли вже задавати питання, а що це я отак прочитала і одразу здогадуюся, де буде питання. Бо це як нібито найбільш ключова інформація і нам прям підказують, що ось тут буде питаннячко.
So making it grow, що і змушує тепло виростати на декілька сантиметрів під час зимових місяців. Тому вибираємо, що змінює форму, де там changes its size due to weather conditions. Змінює розмір, та? F. Добре. So, lessons from my students. One of the most life-changing trips I've ever been on was a volunteering experience of teaching languages in the stunning city of Cusco in Peru. I spent a month there teaching English and Italian to a group of local adults. And even though my time there was short, the travel experience was so... Що в нього є досвід волонтерства, що він навчав мов в такому-то місті в Перу, і що він навчав англійської та італійської групу місцевих дорослих людей. Adult або adult, тут також подвійний наголос, та це дорослий. Так, і що, не дивлячись на те, що час був дуже короткий там, то досвід був доволі скромним, так? Але humbling буває, що перекладається ще як принизливий, що хай буде. Так, дивимося. У нас тут які варіанти? Тобто одразу ознайомимося з усіма варіантами, щоб знати конструктань. That simply being alive is blessing. Те, що просто бути живим, це благословення. Так? Чи благословіння, як правильно? Благословення чи благословіння? Благословення. Це благословіння. І так можна. Напишіть, будь ласка, мені, якщо готуєтесь до НМТ з української мови. Звичайно, ви маєте готуватись з НМТ з української мови. Так. When hearing my students talk about their lives. Коли чув те, як мої студенти говорили про їхнє життя. The travel experience was so humbling. Так, тобто, що мій досвід подорожування був скромний, коли я чув, як мої студенти говорили про ні. And I tell myself to stop complaining. І я говорю собі, перестань жалітися. Complain – це жалітися на щось про щось. Є ще в нас синонім to mourn, але mourn – це більше скиглити про щось. Так, більше як стогнати навіть. That it changed my outlook of life, що змінило мій погляд. Так, and even though my time there was short, the travel experience was so humbling that it changed my outlook on life. Що це змінило мій погляд на життя. Це нам підходить, тому що в нас як нібито вступне висловлювання, що і це перевернуло мій світ, як наче отак от. Так, which inspired me greatly, що мене сильно надихнуло. Що я усвідомив, що у мене дуже маленький досвід подорожування? Ні. How small I am in this world. Це не підходить нам по сенсу як вступне. Which essentially turned into a massive multilingual cultural exchange. Що насправді перетворилося, так, змістовно-ґрунтовний, essentially, в масивний, тобто величезний мультилінгвістичний культурний обмін, та багатокультурний, багатолінгвістичний, багатомовний, типу. That we're always ready to give a hand. Котрі завжди були готові подати руку. Оце точно відкидається, тому що нам не підходить, ми не говорили про якихось людей, які були готові подати нам руку. Але тут вони, собака, взяли і плюс-мінус зробили такі конструкції, що ми можемо відкинути тільки, по суті, оце, так,
F по сенсу, І по сенсу можемо відкинути. B можемо відкинути, так? У нас залишається D. У нас D. Далі, 18. Читаємо. My lessons took the form of active conversations. Так. Тобто мої уроки набули форми активної комунікації, активних діалогів between me and my students. Щось має бути таке, щоб можна було додати between me and my students. Дивимося, іді ми вже не читаємо. That simply being alive is blessing between me. Ні. When hearing my students talk about their lives between me and my students, and I tell myself to stop complaining between me and my students, that which inspired me greatly, how small I am, which essentially turned into a massive town between me and my students, that were always ready to give a hand between me and my students. У нас залишається тільки G, що це все перетворилося в таку потужний обмін, мовний та культурний. Тут, на щастя, у нас було менше сумнівів. Так, between me and my students, realizing just how different their lives were from mine. Щось змусило його там задуматися. Made me look at my own life with a fresh, new perspective. Наша тут вставка? Тут у нас повне закінчене речення, нічого не треба вставляти. Так, realizing just how different their lives were from mine. Так, що в нас ти, та, що when hearing my students talk about their lives, давайте. Realizing just how different their lives were from mine, when hearing my students talk about their lives, made me look at my own life with a fresh new perspective. Мені не подобається те, що у нас повторюється life. Тобто у нас B буде, не дивлячись на повтори, що дуже погано. One person spoke about the 3 years he spent living in a jungle with his dad, where they fed off of animals they hunted in order to survive. Another student told me about her ultimate dream of mastering English to become a tour guide and have a more stable future for me. These stories were a reminder of just and how much we can get consumed by the small bubbles we live in. Так, і дивимося вниз, що у нас? Вниз. От, і якраз я казала, що має бути якась така фраза, що it made me realize, там це змусило мене усвідомити, що наскільки я маленький в цьому світі. А тут, майже те саме. So, for me, these stories were a reminder of just how small I am in this world and how much we can get consumed by the small bubbles we live in. Так. Далі в нас 21. It was impossible not to feel inspired in Cusco because my students always had the biggest smiles on their faces, and the locals showed me again and again. От locals, тобто якісь люди, again and again, that were always ready to give a hand. Але що вони знову і знову, що? Showed me again and again. Тут не підходить це. Вони показали, що D у нас вже було використано. Та у нас логічно, що буде що. Що вони показали, що просто жити – це вже благословення. Так, це у нас A. І 22. Ever since I got back from that trip, I made it a goal to slow down and not take the simple things in life for granted.
Every time I get upset about something, I think about the Peruvians in Cusco parading their streets in sun and pure joy. Тобто кожен раз, як тільки я сумую, я згадую про перувіанців, як вони парадами ходять і співають пісень просто в чистій радості, та? З чистою радістю, такій чистосердечній. Тобто кожен раз я сумую, і я що? And I tell myself to stop complaining. А я їх згадую і кажу собі, перестань це себе страдати. Перестань страдати, братанчик. Кажу я собі. І залишилося 2 таких малесеньких текста. Вони будуть зосереджені на граматиці. Facts about the English language. According to experts, the British accent every 25 miles. Через кожні 25 миль у нас акцент змінюється, тобто changes. Moves, він не пересувається, він нікуди не тягнеться, він не перетворюється, він змінюється. Максимально просто. And it's thought, тобто думають, вважається. Да? A lot of the accents have developed as a of geographic location, as a result, reason, reaction, conclusion. As a result. Не може бути іншого варіанту просто у нас. Так. Далі в нас, for example, it's been said that until the mid-1800s, Liverpudlians? Може, це знову помилка? Liverpudlians. Може, Liverpudlians? Окей. Voiced and unvoiced consonants. Це в нас глухі та дзвінкі приголосні. Said – сказав, sounded – звучав. Тобто такі люди звучали схоже на людей з Манчестера. Звучали. Sounded, звичайно. But once the port industries boomed, the Irish and Welsh laborers influenced. Так, сильно, типу, чи не сильно вони? Ні, greatly тут немає. Properly, так як треба. Gradually – це поступово. Perfectly – на відмінно, чудово, прям причудово. Exactly – це точно. Gradually нам підходить, що вони поступово змінювали, поступово мали вплив, influence, впливали, поступово впливали. Так. І у нас тут it's also thought that Anglo-Saxons from various parts of Europe. Так. Також вважається, що англосаксонці з різних частин Європи і осідаючи в різних зонах, створили свої власні регіональні акценти. Так, з різних частин Європи і осідаючи тамто. Населяючи – ні, setting – встановлюючи – ні, going – їдучи з різних частин Європи, їдучи. Тобто під час того, як вони їхали, вони створювали регіональні акценти. Чи прибуваючи. Вони ж спочатку, напевно ж, прибули і заселилися. Тобто акцент саме на тому, що вони вже, коли приїхали, вже розробляли свої власні акценти. Тому не going, а arriving. Не дивлячись, що вони тут такі схожі, ми не відкидаємо ці моменти. У нас буде arriving. І останній текст про паста. Паста – це в нас макаронні вироби, українською також.
Worldwide, pasta has become synonymous with Italian cuisine. Italian immigrants themselves brought pasta. They went. Elsewhere, otherwhere, everywhere. Звичайно, everywhere. Усюди вони носили пасту, усюди, куди б вони не відправилися. While it is true that the most famous varieties and recipes of cooking pasta really do come from Italy, зверніть увагу, do може використовуватися для підсилення вислову навіть у стверджувальному реченні. Це в нас звичайне речення в present simple, тобто в теперішньому простому часі. І do, does у нас використовується не тільки коли заперечення і питання, і також у ствердженні, щоб дійсно, справді, воно буде мати переклад отакий. Тобто, хоч і найбільш відомі і варіативні типу рецепт, варіації там походять від Італії, дійсно походять від Італії, the actual origin of pasta lies elsewhere, десь в іншому місці. Тобто справжнє походження, справжній origin, та, джерело, типу звідки воно все пішло, десь в іншому місці. Surprisingly, тому що це як вставна конструкція. Не surprise, не surprise, не surprise. Surprisingly. Як? На подив. Це як прислівник у нас іде. Так. Далі в нас... So, how did pasta make its way to Italy? One of the most popular theories was published in the macaroni. Was published. Тобто, одна з найбільш популярних теорій була опублікована. Так, далі. 31. Починається в нас речення. Even some evidence of 4,000-year-old noodles from millet. Це в нас просо. Так. Here is, there is, there are. Evidence – це одне з підступних слів, яке ми думаємо, що це свідчення, показання, і ми використовуємо це в множині в українській мові, а в англійській evidence – це однина. І це не злічуване, як advice, evidence. Тому нам треба казати there is. Тобто є такі докази, є свідчення, що була така локшина, яка зроблена з проса. Не що вона робилася з проса, є свідчення, а що тут у нас як past participle використовується made. Не. І давайте завершимо тест. Все. Ви великі молодці, що були зі мною. Давайте поаплодуємо самі собі. Ви такі молодці, ви такі молодці. Все. Тож, до зустрічі наступного разу з другою сесією від 2025 року. І сподіваюсь, у вас все буде добре.